На прийом до керівника міста запорізькі дачники відрядили ініціативну групу. Цього року ведення їх садово-городного господарства опинилося під загрозою. Адже, як виявилось, здійснювати полив городини їм більше нічим. Ми залишились без поливної води. Около 2000 чоловік, 1870 чоловік двору у нас залишилось без поливної води. В основному живуть на дачах, ви самі знаєте, пенсіонери, ті, які стараються собі щось, якусь ягодку, вишенку там виростити. Вот. Ну, це тому подобне. Дуже багато зараз переселенців у нас там живе. Десятки років поспіль джерелом поливу для дачників слугувала так звана технічна вода. Але на сьогодні користуватися нею неможливо. Вона на сьогоднішній день не по нашій вині, а по вині, мабуть, всіх жителів, які живуть вдоль Дніпра, стало чуть-чуть хуже, скажем так. І реагенти, які водоканал, да, использовать для того, щоб хоч как-то очистити, ну, не дуже хорошо. Тобто це, скажем, непонятно, яка вода, питьевая, не питьевая. А де, скажем, уверенность в тому, що какой-то ребенок не випить этой води. Як варіант, мешканці могли б почати користуватись питною водою. Втім, витрачати її на полив занадто дорого для гаманця звичайних дачників. Інший варіант – будівництво окремої насосної станції. Я могу вам гарантировать одно, что вы пойдете по пути строительства отдельной насосной станции, которую вы будете сами управлять, кого вы там выберете, да? А водоканал возьмет на себя где-то процентов 90 от стоимости данного сооружения. Володимир Буряк доручив профільному департаменту та представникам водоканалу провести розрахунки щодо можливого будівництва. Покажете мені розрахунки, а я вже прийму рішення по фінансуванню. Хорошо. Хорошо, спасибо. Спасибо большое. И спасибо за автобус, который... Да, я хочу сказать, люди, большое спасибо за этот муниципальный автобус, который приходит нам пятницам, воскресеньям. Очень довольны. Дай Бог. Із проблемою, яка не могла вирішитися із 2002 року, до міського голови на прийом завітали мешканці вулиці Симфонічної. Люди скаржаться на небезпечний стан мосту та пішохідного переходу через ріку Суха Московка. Користуватися часто ним вже не ризикують, і добратися до домівок доводиться обхідними шляхами. Сам пішохід вже висить, під ним землі немає вже. Этот мост, который вот с нашей стороны, тоже вже висить. За словами місцевих, певні роботи з відновлення мосту все ж таки робились, але якихось рішучих дій щодо повної реконструкції люди поки що так і не дочекались. То денег нету, то ми от вам в четвертому кварталі зробимо, то от в следующем году. Ну, що-то там делали, приварили поручні, там що-то покрасили. В 10-му, останній раз були в 10-му году. Покрасили, там что-то сделали и все. За підсумками невеличкої наради виявилось, що проєкт реконструкції вже готувався, втім зараз потребує коригування. Усі доповнення мають зробити протягом місяця і вже потім почнуть шукати необхідні кошти. В течение месяца выполнить, на сессию мартовскую вынести дополнительные деньги. Я думаю, що з учетом того, що це ще водні ресурси, як угодно, я думаю, що раніше августа не приступити, виконати реконструкцію даного моста. Катерина Даньшина, Сергій Чалий, ТВ5.